що для початку дозвольте я представлю. Андрій Середич, представник управління СБУ в Миколаївській області, завітав до нас. Доброго ранку. Доброго. Дякую, що знайшли час. Ну, дійсно, питання актуальне. На жаль, сьогодні терористичний акт, зокрема, ми можемо відслідковувати і по новинах, і що говорити і в Україні, і в Києві. Дуже часто трапляються вибухи, але давайте розбиратися, що таке терористичний акт. Як то кажете, знаєте, у Фейсбуці читала, що не кожен вибух або не кожна інформація можна вважати, що це саме є теракт. Отож, давайте спочатку розберемося в цьому питанні. Я погоджуюся із вами. Не все те, що трапляється із вбивствами, із вибухами, абсолютно точно, це не все вияви терористичного гатунку. І так само те, що, скажімо, у нас в останніх новинах, скажімо, та сама Керченська історія, і існують різні погляди на її тлумачення, на її визначення відповідно до Кримінального кодексу. Там доволі чітко прослідковуються і елементи масового вбивства. Питання кваліфікації, звісно, це питання слідчих. І до того, як саме буде відкваліфікована саме ця історія, ну, я думаю, ми поставимося із розумінням, тому що там присутні ознаки і того, і іншого погляду. Ну, все ж таки, схильність більше до чого? От, може, ваша суб'єктивна, об'єктивна думка, до чого більше схильність? Ну, очевидно, суб'єктивна, правильно? Так. Як на мене, ця страшна історія має більше ознак масового вбивства. Для того, щоб ми розуміли, скажімо, підійти до визначення предмету нашої сьогоднішньої розмови, і терористичний акт має у собі дві головні складові. Перше – це, власне, терористичний акт, це залякування громадськості, залякування людей, країни. А друга – це має нести певні вимоги до посадовців, до якихось громадських кіл. І у випадку з Романом із міста Керчі, там йшлося очевидно про те, що це була у хлопця, напевне. Так, зрозуміло. Скажу, якась травма. Да, якась особиста травма, і жодних вимог ні до кого він не мав. Це очевидно глибини відчуття помсти спрацювало, на жаль. Щодо терористичних акцій, яке покарання передбачене саме українським законодавством за здійснення або фінансування тероризму? Дивіться, там так само все градуйовано, скажімо так. І якщо, скажімо, вперше для учасника, який вперше приймає будь-яку участь у задумі здійсненні чи проведенні терористичного акту, то його відповідальність лежить в позбавленні волі від 5 до 10 років. А якщо він є одним із ініціаторів або приймає участь повторно, то там відповідальність зростає від 7 до 12 років, здається. І якщо вже терористичний акт скоєно, якщо це потягло за собою загибель навіть не найменшу кількість людей, то йдеться вже про позбавлення від 10 до 15 років волі учасника, організатора. Що спонукає до вчинення такого злочину зазвичай? Це дуже широке питання, і можемо розглядати якісь... Як найчастіше, Знову-таки складно про це говорити. Дивіться, якщо зімітувати якусь ситуацію, терористичні акти бувають якого характеру? Ну, візьмемо найпоширеніший, там, громадсько-політичного або релігійного. Очевидно, група людей незадоволена певною ситуацією і намагається вирішити її за рахунок якоїсь силової акції, маючи на меті нашкодити представникам певної групи чи держави. Ось вам такий мінімальний алгоритм для скоєння терористичного акту. Так само наразі дуже актуальний релігійний тероризм. Так само представники одних релігійних поглядів можуть виходити з вимогами і, відчуваючи, що у законний спосіб своїх вимог вони
не дочекаються позитивного вирішення, йдуть на скоєння терористичного акту. Був вибух у центрі Києва, так, якщо пам'ятаєте. І, знаєте, дивлячись на те, я бачила, що багато людей поводилося не те, що неправильно в таких ситуаціях, а самовбивчо. І як, давайте більш до практичних порад, як себе правильно поводити. От, зокрема, знаєте, наймасовіше, що говорить, найпопулярніше, це у натовпі. Натовп, який біжить. На мене це взагалі нічого страшнішого немає. От ваші практичні поради. Все ж таки, як себе поводити в разі в такому, а потім розглянемо ще декілька випадків. Я не до кінця розумію, про який ви вибух у Києві кажете, але давайте так, скажімо, автономуємо цю ситуацію. Вибух у місті, так? У місті, так. В будь-якому разі людина почула вибух. На будь-якому відкритому просторі. Абсолютно, так. Просто це був такий приклад, що люди не вміють себе поводити у натовпі. Це не те, що паніка, це самовбивча паніка. Отож, хотілося б від вас почути декілька порад, як правильно себе поводити. Дивіться, на жаль, живемо ми у той час, коли такі вибухи, такі надзвичайні ситуації на вулиці, чи, скажімо, у транспорті, наприклад, як один із елементів, які використовують терористи, ми готові бути до цього, ми маємо бути готові до цього. І, скажімо, якщо йдеться про вибух на вулиці, чи скажімо, атаку озброєних людей на вулиці, найперша порада для загалу, для кожної конкретної людини, тим більше для людини, у якої поруч дитина, чи просто люди інші, які потребують допомоги. Найперша порада, вона і практичного характеру, і може трохи унеможливлена обставинами. Це спробувати покинути місце, де відбувається або стрілянина, або лунають вибухи. Тут варто зауважити, що окремі, тут очевидно мова піде про релігійних фанатиків, наприклад, окремі люди використовують те, що після паніки, після першого вибуху, люди, скажімо, десь намагаються зібратись в іншому місці і навмисне туди підходять. Тобто у цей момент, коли пролунав перший вибух, ви просто маєте максимально дистанціюватись від того місця, де все відбулося. Другий момент. Якщо раптом почалася стрілянина, якщо лунають такі вибухи, ви маєте перша порада, найголовніша, це знайти собі місце, де ви можете сховатися. Це може бути що завгодно. Це може бути зупинка громадського транспорту. Це може бути якась там клумба, така, яка більш-менш велика. Це може бути ріг будинку. Якщо нічого цього немає, ви на просто на відкритому майданчику, ви просто маєте впасти на землю і просто закрити голову руками. Це мається на увазі не для того, там, щоб ви просто лунають вибухи, і вони ще більше впливають на ваше психічне становище і дезорієнтують вас. В такому випадку вам треба максимально зберігати, ну, своє психічне адекватне становище. Так, дивіться, готуючись до нашої розмови, ми все ж таки декілька звернулися до наших глядачів, що їх цікаво, дійсно запитань багато. Один із них – як поводитись, якщо захопили автобус? Одне із найпопулярніших запитань. Абсолютно точно, правильно. Взагалі його, очевидно, можна розширити просто взагалі до того, якщо захопили якийсь будь-який вид транспорту. Да, так само літак. Літак, на жаль, можуть бути дуже тяжкі наслідки. Ну, давайте, транспорт або вагон потягу, вагон метро, будь-що. Значить, є кілька загальних порад взагалі для людей, які перебувають у заручниках. Не дивлячись на те, що це надзвичайний стрес для кожної окремої людини, все ж таки варто спробувати заспокоїтись. І ще одна така важлива порада, вона пов'язана з попереднім моїм побажанням, наприклад, ну, щодо вибуху на відкритій місцевості. Перші секунди захоплення заручників – це момент, коли всі перебувають у стресі. І люди, які раптом виявилися заручником, і так само терористи, зловмисники, як завгодно їх можна назвати. І в цей момент, в перші секунди, перші півхвилини, ще можна спробувати, ну, якщо це доросла людина, якщо вона розуміє, як себе поводити, ще можна спробувати втікти. Так само, якщо йдеться про автобус, там, очевидно, складно буде, тому що він має обмежену кількість виходів. Але от на відкритому просторі, чи, скажімо, у перші
поверхи будинків. Треба спробувати скористатися або чорним ходом, або вікном. Так, що стосується громадського транспорту, чи ширше просто транспорту, якщо вас вже захопили, є кілька порад загального характеру. По-перше, знаєте, вас неодмінно будуть звільняти, тому що завжди захоплюють транспорт, завжди захоплюють заручників, переслідуючи певну мету. Отже, ця мета буде доведена до органів державної влади чи, власне, до тих, до кого терористи хотіли б звернутись. Тобто, знаєте, що вас будуть звільняти. При цьому під час певного співіснування от, в форматі заручники-терористи треба все ж таки, не дивлячись на ситуацію, максимально спробувати бути спокійними. Ініціативно не проводити розмови з насильниками, а і ну, займати взагалі таку позицію пасивної взаємодії. Якщо до вас не звертається із конкретним зауваженням, ви нічого не робите. Якщо звертається, по можливості, якщо це не шкодить особисто вам, виконуйте їхні доручення. І дуже важливе питання, як поводити себе під час штурму, під час початку звільнення. Намагатись і в автобусі, і в вагоні метро, в вагоні потягу, намагатись зайняти місце подалі від вікон. Це від вікон, від дверей будь-якої пройми. Це місця, які точно будуть використовувати представники спецпідрозділів для того, щоб проникнути у транспортний засіб і звільнити вас. Те ж саме побажання. Ви намагаєтесь бути подалі від вікна, на підлозі, і так само накривайте себе, накривайте голову руками. Тут дуже важливий момент. Навіть якщо почалася ця спецоперація зі звільнення, жодним чином не треба намагатися допомогти силовикам. Можна тому, тільки нашкодити. Абсолютно точно, нашкодити в першу чергу собі. Тому що все це зазвичай відбувається дуже швидко, і спецпризначенці просто можуть ну, не розрізнити і сприйняти вас за спільника терористів. Ось такі поради стосовно перебування у, скажімо так, захопленому транспорті. Ми вам щиро дякуємо. Дійсно, запитань до вас багато. Час складний, а от найпопулярніше було, як не стати жертвою терактів, якщо вони можливі. Я думаю, що ми максимально спробували відповісти на це поставлене запитання. Вам щиро дякую. Нагадаю, що в нашій ранковій студії з актуальною, корисною і важливою інформацією для вас був Андрій Середич, представник управління СБУ в Миколаївській області. Ми вам дякуємо, і хай ці поради вони закріпляться у нас лише тільки теоретично. Не дай Боже, щоб коли-небудь траплялося в нашому житті.